За повідомленнями синоптиків, в Україні 5 листопада температура уночі від 2 тепла до 5 морозу, удень 3-10 тепла, у східних областях 0-5, 5 листопада на сході невеликий мокрий сніг і дощ. Нарешті території без опадів, вітер південно-західний із переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Місцями на сході країни пориви 15-18 метрів за секунду. По Київщині у день температура плюс 5-6, хмаритиметься і з проясненнями. У Києві плюс 6, хмарно з проясненнями.